Баскетбольний сезон у Рівному завершено, і ось жіночі та чоловічі команди БК Рівне зібралися у центрі міста, аби підбити підсумки і просто порозважатися з рівнянами. Ходімо за мною. Присвячена нагода закриттю баскетбольного сезону в нашому місті. Будемо представляти дві команди. Хлопці, почну з хлопців, тому що вони насправді дуже гарно провели цей сезон, дуже достойний результат показали, тому що перед початком сезону ми планували потрапляння у восьмірку, а хлопці потрапили в четвірку та ще боролися за медалі. Дуже непогано грали, трошки не вистачило. Це відклали на наступний рік. А от що стосується дівчат, так, зробили ставку на дівчат, хотіли вибрати медалі. По-перше, потрапити в четвірку, а потім вибрати медалі. Це нам вдалося. Да, по сезону були і труднощі, було багато негараздів, були і травми, були, мінялися і гравці. Але взагалом результатом задоволений. Да, був шанс вибрати і срібло, і поборотися теж за золото. Але так склалася доля, що закінчили чемпіонат ми третіми, але закінчили перемогою. Взагалі емоції вже відійшли трохи від останнього матчу і от до сьогодні. Нет, емоции не отошли, потому что не дают забыть. Это такого праздника я нигде не видела из клубов, где играла. Поэтому огромное спасибо. Эмоции, наверное, будут долго еще присутствовать. Поэтому ровно спасибо. Коли ти йдеш до своєї цілі і потім ти стаєш такою, стаєш в піднесенні, стаєш, коли ти виграєш, і ці вболівальники вони завжди дають підтримку таку, і це було неймовірно, незабутньо. Тож я думаю, що ніколи це не забудеться. Я там чув, у вас сьогодні якісь такі має бути свій внутрішній корпоративи. Скажіть, за бронзу так тяпнете трошки? Ну, ми всі спортсмени і ми дотримуємося спортивного харчування, того я не думаю, що щось таке буде присутнє. Ну, а ми, мабуть, тяпнемо. Якщо загалом аналізувати, ну, в принципі, я вважаю, що чоловіча команда виступила непогано. У нас задача на сезон була попасти в вісімку найкращих. Ми перевиконали, попали в 1/4. Там не дуже зіграли, але я думаю, що це нам буде як мотивація на наступний сезон ставати краще і завойовувати медалі. Та всі подобаються. Ми всі друзі, ми завжди спілкуємося. Був не один випадок, коли ми гуляли із Назаром Кисельчуком, із Василем Федорчуком. Якби у нас завжди триває спілкування, тому що ми ж їхня група підтримки, і підтримувати з ними дружбу для нас дуже важливо. Дійсно, рахунок давав можливість, то тренери випускали нас молодих. Щось закидали? Так, були навіть забиті очки за БК Рівне. Рахувала? Ні, не рахувала, але декілька є в запасі. Більше як 2, але менше як 10? Так. Ні, можливо, навіть більше, ніж 10 є. Дуже великий досвід, дуже був напружений сезон, дуже емоційний, скажімо так. Дуже враження залишилось тільки, ну, звісно, найкращі, тому що ми зайняли третє місце, це дуже як нас, ну, як одну команду сплатило. Перше це було дуже страшно виходити там проти таких досвідчених ігроків, як Радулович, там, Цекова, і виходиш, але переборола свій страх і вийшла, і показала, що я гравець
БК Рівне. Я ж казав, що ми сьогодні тяпнемо. Ми є Рівне.